Навчалося в самій школі 108 учнів, а в дитячому садочку на тому крилі, що справа, знаходилось 30 діток. Це, як би сказати, моя рідна школа. Тут я пішла до першого класу і навчалась до 11-го. Тут навчалися навіть мої батьки і мої діти. Коли сюди повернулись, ми виїжджали з дітворою, мої діти плакали. Була в нас бібліотека шкільна, далі там класи. На те крило там був у нас дитячий садочок. Ну, все зруйноване. Дев'ятого травня орки зайшли на територію нашого округу. То вони перш-наперше це розбили школу, тому що тут знаходилися наші військові. Так розумію, що вони знали, що тут наші військові, що саме били по школі. Думаєте, хтось здав? Ну, я думаю, так. А звідки б вони знали? І розбили школу з усіх сторін. Дуже гарний у нас спортивний зал був. Діти займалися, там і вільна боротьба була, і скалодром. Ну, гуртків багато дуже були. Тобто свій вільний час діти проводили в школі вже після уроків. Їдальня була, дуже смачно, знаю, викормили дітей. Отут їдальня, оце спортзал. Ще м'ячі он лежать до сих пор. Спортивний зал якраз на оцій ж стінці, може, видно. У нас знаходився скалодром. Ще складно сказати про відновлення, тому що дуже багато дітей ще знаходиться, не повернулося сюди, так би сказати, з батьками. Всього в мене зараз учнів, 20 учнів всього лиш, а було 108. Оце скільки дітей виїхало. Тобто відновлювати зараз, і вона взагалі, ця будівля, ви ж бачите, вона... непригодна, мабуть, буде для того. Її просто треба знову будувати. Планують навесну ще сім'ї повертатись з дітворою. І знову ж перше запитання, а де будуть навчатись діти? Цю Росію сімей з дітьми переїхало на той момент під час окупації. Десь було у мене 570 чоловік. Ну, не знаю, десь половину. Чи 250 виїхало в Росію. І з цих 250 родин саме молодь з дітворою. Чому запитання? Ну, зараз багато людей кажуть, тому що лякали, вони просто тікали. Вивозила до останнього дня. Оце, дивіться, зайшли 9 травня, я працювала з волонтерами, я обзванювала всіх селі, з дітками особливо, давайте виїжджати на територію України. Я їх влаштовувала. І вони проживали в Рівному, Івано-Франківськ, і Полтавська, і Дніпро. Це ми підходимо до амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вона згоріла повністю. Прильот був конкретно по ній, і казали люди, які тут залишились, вона буквально за годину повністю вигоріла. Врятувати нічого не вдалося. І ті документація, яка була в амбулаторії, коли зайшли ці орки, вони згребли всі карточки, дитячі, дорослі, і кинули в цей колодязь. Я не можу вам сказати, бо почали ми воду витягувати, як мені сказали люди, були в колодязі ці документи, то вода тут була чорна. Зараз ми поки його законсервували, тут ми не беремо воду, чекаємо, будемо його чистити. Перед війною буквально я його почистила, провели воду в амбулаторію. Оце якраз тут же ж стояли насоси. Ну, нема нічого, все повиривано, все знищено. Коли почали заходити буряти, там Дагестан, ну, розказують, то тут вони творили безпреділ. І самі останні у нас тут були ДНР і ЛНР. Це зовсім жахіття. У нас і зґвалтування були.
в нас і ворували, то вони ворували, все тягнули, крали, вивозили на Сватово. Худобу всю перебили, це зі слів мешканців, худобу всю поїли. По погрібам лазили, по хатам лазили, брали речі, які їм подобаються, навіть меблі, биттехніку, все вивозилося. А кого зґвалтували? А в нас тут три жінки було, до сих пор з ними працюють, приїжджають. І психологи працювали, і прокуратура. Були такі в нас випадки. Це вже в кінці, перед тим, як нас звільнили, залишались ці покидьки, ми їх називаємо, вони неблагополучні, ДНР. І оце вони такі, в якому вони стані були? Люди казали, ми не розуміли, в якому вони стані були. Амбулаторія, штат був 7 чоловік, і сімейний лікар був, і медсестра дитяча була, медреєстратор, водій, гараж там у нас була. Скора Ніва получена новенька, ну вони також її забрали, в своїх цілях використовували. Тобто укомплектовані повністю. І денний стаціонар, це крило було, люди могли тут і крапельниці, і уколи, все тут робилося. Ну, на жаль, я, звісно, не ожидала, сімейний лікар також у мене виїхала. Не на Україну. Його звільнили 27 вересня, 11 жовтня я вже була на території. Вже приїхала сюди. Не дивлячись на те, що ще було куча мін, і біля порогів протитанків, там, як пам'ятаю, лежали де тільки розтяжок, але ми приїхали, почали працювати. Перша наша задача була, мені треба було моїх односельців, які загинули, серед них дитина була, 10 років, мені треба було їх поховати. Як слід, бо вони поховані були по всьому селу, де придумувалось. Коли вони зайшли на територію селища, трьох хлопців молодих розстріляли. Що там було, тут я вже не знаю саму історію. І ховали батьки, якщо батьки є, рідні, ховали в огородах, в садках. І це перш-наперш, це в нас була їх ізумація з поліцією, ми їх відкопували, забирали, ховали знову по-людськи на кладовище. Сказали, що сюди був прильот. І он купол той, що був найбільший, ну, пав усередину. Служба зараз, воно не назвеш служба, це, як вони кажуть, самі люди, молебень просто. Вони зараз у цій сторожці знаходяться, приходять сюди, читають молитви бабульки. Священник у нас був, хоч він і не один був тут, їх декілька було, а потім він залишено стався самий останній. Він виїхав по, знову зі слів мешканців, він виїхав до Росії. Залишу все і хату залишу свою велику. З жінкою вони виїхали. Приїжджаю, я постійно ходжу, розказую, що нам потрібна школа, що мої діти повернуться, дитячий садок, медичний заклад. Все обов'язково потрібно. Моїх колег, я хочу сказати, вони як-то впевнено, вірені, що сюди ніхто більше не зайде, чужий. Все буде Україна, все буде нормально. І будемо ми, як моя, вона не колега, скаже, робітники культури, бібліотекар, каже, все буде, як і було, ще краще село буде.